чергове судове засідання. Ця людина, яка виступала тут, вона є підсудним, обвинуваченим по цій справі. З приводу будь-яких намірів, приставань і так далі, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, немає жодної заяви до правоохоронних органів. Тобто людина чомусь пішла не в правоохоронні органи з заявою, чи він, чи його співмешканка, а чомусь прийшла сюди в цю шановну залу. Це викликає подив, оскільки тепер виходить, що кожен підсудний, обвинувачений, замість того, щоб доводити свою невинуватість в судовому засіданні, буде ходити сюди і тут зробити заяви. Тобто на сьогоднішній день ситуація достатньо дивна, оскільки справа тільки розглядається, ще не допитані в судовому засіданні, це Шевченківський районний суд. Будь-хто, у нас тільки прийшли підготовчі попередні засідання, і тому робити будь-які висновки до того, як вона буде закінчена, як і буде ухвалена законне обґрунтоване рішення, яке вступить в законну силу, я вважаю, немає ніяких підстав.